На вулиці Богдана Хмельницького у Рахові будують новий реабілітаційний центр з плавальним басейном, соціально облаштованим для занять з дітьми, в першу чергу з інвалідністю. Загальна вартість спорудження центру – близько 70 мільйонів гривень. Проєкт реалізується спільно з румунськими партнерами з міста Бая Спріє в рамках програми «Румунія-Україна». Будівельні роботи вже розпочалися. Ми розпочали будівництво реабілітаційного центру в місті Рахів, отримали дозвіл на початок робіт. Роботи розпочинала фірма «Свалява Міцбуд», яка виграла тендер, проведений тендер, процедури проведені, розпочали земляні роботи, котлован викопали і розпочинаємо фундамент, монолітні роботи по фундаменту. Підготовчі роботи проведені, огорожено, тобто це будівництво виконується за рахунок гранту, який ми отримали. Фінансування відкрили. До кінця року заплановано виконати фундаментні роботи. У міській раді кажуть, грантова угода підписана до березня 2023 року. Тож саме до того часу триватиме будівництво. У двоповерховій споруді реабілітаційного центру площею 320 квадратних метрів облаштують басейн розмірами 25 на 12 метрів з чотирма плавальними доріжками і спеціальним обладнанням для занять акваеробікою з дітками з інвалідністю. Наразі на будівельному майданчику роботи йдуть повним ходом. Ми виходимо тепер із земляних робіт, закінчуємо підготовку для бетонування фундаментів. Перспектива цього року – збудувати один поверх і піти на консервацію до наступного будівельного сезону. За графіком, будівництво продовжать у березні наступного року. І вже невдовзі у Рахівській громаді з'явиться важливий об'єкт соціальної інфраструктури – реабілітаційний центр, який надаватиме оздоровчі послуги для дітей з інвалідністю, а також працюватиме для профілактики проблем опорно-рухового апарату у дітей, мешканців громади та прилеглих населених пунктів.